Відвідування. У розвинутих демократичних країнах існують механізми притягнення депутата до відповідальності за прогули або передачу права голосу. Найчастіше вони прописані у кодексах поведінки для парламентарів, регламентах роботи, а також різноманітних посадових інструкціях. У Великобританії працює спеціальний парламентський комітет зі стандартів та привілеїв, який слідкує за дотриманням кодексу поведінки для членів парламенту. Якщо депутат тривалий час не бере участі у роботі парламенту або профільного комітету, комітет достроково позбавляє його мандату. У Латвії депутат Сейму може пропустити без звітування лише один робочий тиждень за сесію. Кожен наступний пропуск без поважної причини забирає 20% місячної зарплати. Якщо прогуляно більше половини пленарних засідань сесії, можуть позбавити мандата. Реєстрація депутатів відбувається тричі протягом засідання. І для того, щоб робочий день був зарахований, депутат має реєструватися усі три рази. Лобізм. Сполучені Штати Америки – країна, яка придумала лобізм, який став одним із ефективних інструментів демократії. Йдеться про законний вплив на рішення законодавчої та виконавчої гілок влади. Це, наприклад, прямі зустрічі із законодавцями для донесення своїх аргументів або кампанії у медіа на підтримку тих чи інших змін. Всі лобісти, відповідно до американського законодавства, мають щокварталу реєструватися в обох палатах, давати інформацію про кожного замовника та розмір плати за надані послуги. Дані електронні і доступ до них має кожен охочий. За недотримання закону – штраф або позбавлення волі. Позапарламентська діяльність. В питанні депутатського сумісництва до України найближча Франція, де народним обранцям заборонена будь-яка діяльність, крім викладацької та роботи у церкві. В сусідній Німеччині законодавство ліберальніше. Депутати можуть працювати за основним фахом, однак зобов'язані подавати звіти про свою парламентську роботу. Інформацію про те, де працює депутат, може побачити кожен охочий. А от скільки він заробляє – тільки голова Бундестагу. Значно жорсткіші правила для конгресменів і сенаторів у США. Вони не мають права на час своєї роботи працювати у приватних фірмах за винагороду, отримувати гонорари за лекції, виступи чи статті. Крім того, конгресмени і сенатори після завершення каденції мають рік утримуватися від ведення бізнесу, комунікування з урядовцями та парламентарями. В Нідерландах суму, зароблену депутатом поза межами парламенту, вираховують з його депутатської зарплатні. Дрес-код. Для депутатів Європарламенту прописані правила, за якими чоловіки зобов'язані носити костюми, а жінки – одяг в діловому стилі. Краватки чи метелики не є обов'язковими, але вітаються. У Киргизії перейняли стандарти ЄС, але пішли далі. В затверджених правилах зовнішнього вигляду жінкам рекомендується не носити масивні яскраві прикраси, мережева, елементи з блискучими вишивками та бісером. Не вітаються парфуми з важким та насиченим ароматом, яскравий макіяж та манікюр. Чоловікам заборонили приходити до залу неголеними.